шик до носика, сопельки з носика. Сандр! Саша! Так, ще раз доброго ранку. Це тобі від нас. Дякую. Це Неля, Єгор, Сніданок. Я його пам'ятаю дуже добре. Цей букет, да, він прекрасний. Дякую. Це теж особливий подарунок. Це подарунок придбали від бренду, який підтримує літніх людей. Це не просто подарунок, це не просто щось там ми знайшли. Яких людей підтримує? Літніх, це я про тебе якраз. Я хотів сказати, ми не будемо казати, от грати в ігри в Валі 18, всі знають, що 54 – це нормальний вік. Ти балбіс! Так, дивись, ні-ні-ні. По-перше, це свічки, які зробили люди з інвалідністю. Дивись, так. Добре. Це не просто так, це особлива історія, соціальний проєкт великий. А там, де це дерев'яні штучки, вони будуть потріскувати, потріскувати, вони будуть пахнути. Це взагалі, мені здається, лайфхак, якщо ви теж любите свічки, і вони у вас дуже швидко згорають, ось такі купуйте, ось такі, особливо, якщо це соціальні, вони з деревом взагалі супер. І окремо, цей кардіган для тебе зробила жінка Тамара Володимирівна. Боже, як це приємно. Навіть у нас є ось така записка. Давай швидко читай. Валентин, бажаємо, щоб кардиган, сплетений мною, передав вам тепло моїх рук і зігрів вас. З найкращими поважаннями, Тамара Володимирівна. Я теж Володимирівна. Клас. Мені дуже приємно, пані число. Тамара, дуже ось круто. Ось такий тобі кардиган. Тобі буде тепло. Мені було тепло і затишно. Лютий, довгий, він холодний, ще й березень буде холодним. Дякую Все. Вам дуже. З днем народження. Ще раз вітаємо Валентину, Валентину Володимирівну, вітаємо в студії «Станкові хіни», а ми нарешті ми будемо зігури, готувати. Ми, звичайно, просто унікальні, два вперті, як вас інакше назвати, тому що таких Давай. Привітань у мене ще не було. Я вас з Єгорем запам'ятаю. Добре, будемо підтримувати літніх людей у нас в ефірі «Сніданку вихідного». Це теж соціальний проєкт. Ну що ж, готуємо цибулевий суп. Мені виповнилося красивих 40, і Саша тепер буде мене стібати, мені здається, кожні хвилин. Ну ти, до речі, не сильно візуально від мене відрізняєшся, так що не розслабляйся. Правда? Ти, ну окей, не буду. Все, я не буду жартувати про те, що я не сильно відрізняюся від тебе. Так, що у нас сьогодні, Санька? І дякую вам, нашим глядачам «Сніданку вихідний», за перегляд цього відео. Якщо ви хочете бачити і дізнаватися ще класні рецепти або бути в курсі актуальних подій, то обов'язково тисніть ось тут знизу і підписуйтеся, а ми будемо з вами на зв'язку. Зранку і ввечері, у будь-який час.